Це дитячий садочок номер 7 «Козачок» у Дальніх Гричанах. Тут з 1 жовтня навчатиметься 115 дітей. У групі номер 3 дошкільну освіту здобуватимуть 25 дітей, каже вихователька Наталя Харитонова. Розрахований садочок в кожній групі по 20 дітей, в нас буде 25. Є одна кімната спальна, приміщення, оце, де ми знаходимося, будуть тут дітки гратися, займатися. От є парти для діток, література вся також знаходиться на цих полочках, так само і іграшки. Є туалет, можна подивитися, теж є туалет для діток, шкафчики там, все дуже добре. І роздаткова посуда, все тут в нас. Хмельничанка Юлія Слободянюк каже, на дитячий садок у Дальніх Гричанах чекали кілька років. Я знаю, що водили через міст на ту сторону, на Ближні Гричани, там є садочок. Тут точно не було. Тепер, каже, у нас відкрився гарний садочок. Ми в 2020 році підемо в цей також садочок і будемо тут гарно проводити час, навчатися, вчитися дисципліні, правда? Новий дитячий садок має 6 груп. У кожній є спальна кімната, ванна, ігрова та роздягальня. На дворі – ігровий майданчик. Проєктна потужність 110 вихованців, і з понеділка ми очікуємо за списковим складом 115 діток. Ми розвантажили всю чергу, яка була на наш садочок на даний момент. Зараз більше ми чуємо побажань з приводу переведення з інших садочків до нас. Що стосується обладнання групових кімнат, також все яскраве, нове, просить дітей відвідувати наш садочок із задоволенням. З міського бюджету на будівництво нового дитячого садка витратили 21 мільйон гривень, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Будували ми його фактично менше 2 років, загальна вартість будівництва 21 мільйон гривень. Фактично, це було колишнє приміщення басейну. Тут колись в радянські часи планувався басейн. Воно було розбите, зруйноване, знищене. Спочатку були проведені роботи з демонтажу приміщення басейну, бетонних чаш для басейну. Ну, а потім побудований новий дитячий садочок. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.